На татамі – спортсмени збірної Дніпропетровщини зі змішаних єдиноборств ММА. Вишукувалися в шеренгу. Та сьогодні не задля тренувань. У залі – нагородження. Вітають тих, хто повернувся із чемпіонату світу з медалями. Подяки їм вручає президент Національної федерації Сергій Самойленко. З обіщастки, Сергій. Вітає юніорів та їхніх наставників і голова обласної ради. Хлопці показали, що вони сильні. Привітав тренерів, тому що це велика заслуга тренерів, які знають, як розкрити потенціал кожного нашого спортсмена. Спортсмен Артур Іващенко на змаганнях такого рівня вперше. Тож, каже, неабияк хвилювався, але здобув золото. Фінал був дуже сильний суперник. Виграв його на останніх секундах, зробив бросок. Дуже було важко, 4 бої, із 4 виграв. Емоції зашкалюють. Дехто ж зі спортсменів через результат змагань засмутився. Звісно, засмутився. Неприємно дуже. Я виграв 5 боїв, 3 з яких досрочно. В останньому бою програв хлопчику з Узбекистану. Програв у півфіналі українцю. Був націлений на перше місце, бо це була моя мета – зайняти перше місце на чемпіонаті світу. Це прям уровень був би. Загалом же спортсмени Дніпропетровщини здобули для скарбнички національної збірної 5 медалей, розповідають тренери. Кажуть, поєдинки були серйозні. Готувалися до них чи не щодня. Підготовка була практично 3 місяці, тому хлопці були підготовлені. ММА – дуже розвита дисципліна в країні, дуже багато потужних клубів. Хоч ми і недалеко від бойових дій, але в нас майже всі спортсмени, ну, особисто в мене в клубі, майже всі спортсмени топові, продовжують тренуватися. Можливо, їх якраз спорт підтримує, щоб не поїхати кудись, а продовжувати тренуватися та здобувати результати. А результат України на цих міжнародних змаганнях – перше місце у світі. Наша збірна Ю-18 посідає його вже 4-й рік поспіль, кажуть у федерації. Цього разу спортсмени вибороли 33 нагороди – 8 золотих, 10 срібних і 15 бронзових медалей. За словами Самойленка Сергія, президента Національної федерації змішаних єдиноборств, ми вже пройшли 2/3 дороги до олімпійського виду спорту. В майбутньому будемо надіятися, що в 2028 році ці спортсмени, які зараз виступали на чемпіонаті світу, вже будуть виступати на олімпійських змаганнях. Чемпіонат зі змішаних єдиноборств проходив на початку серпня в Абу-Дабі. У змаганнях взяли участь 700 спортсменів із 47 країн світу. Україна ж випередила у рейтингу Узбекистан, Таджикистан та Сполучені Штати Америки. Слава Україні! Героям слава! Аймін Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».